що ж, всім привіт! Прийшов час показати вам другу локацію і як до неї вам треба потрапити. Так, ми знаходимось біля парку Казка. Ось дивіться, ось ця садиба тут, ось такий чудовий мост, і нам треба йти прямо. І ми з вами зараз потрапимо безпосередньо на локацію. Ну що ж, ось ця стіна, ось її початок, і ми почнемо звідси. І ось ви можете зайти з парку Казка, ось ви бачите, є тут море, океан великий, он через той місток можете зайти і подивитись, бо ми ще будемо, крім того, паркану розмальовувати ось цю будівлю, ось саме цю стіну, яку ви бачите. Тут вони є гарні сходини, ви можете по них йти, посидіти, потім подивитись, як хлопці будуть малювати. А я вам нагадую, що 15-16 липня в місті Суми пройде фестиваль «Дії графіті». Чекаємо вас. До зустрічі, друзі!